вівторок, 14 серпня, відбудеться презентація фільму «Невидимий батальйон», який ви можете переглянути, звісно, що. А якщо хочете побачити творців цього фільму, то вмикайте нас о 7:00. Вони будуть у нашій студії. Про нові тенденції в шкільній реформі і, зокрема, про нові віяння, як можна навчатись вже вдома, ми поговоримо завтра. У вівторок, 14 серпня, ми чекаємо на вас.